Це була найбільша економічна криза, яка вразила практично усі країни світу і призвела до руйнівних наслідків. Впродовж 4 років вона проникла у сфери промисловості, сільського господарства і торгівлі та внесла непоправні зміни у культуру, зовнішню і внутрішню політики держав. Велика депресія. Початком світової економічної кризи прийнято вважати день біржового краху у США на Уолл-стріт. 24 жовтня 1929 року ціни на акції на фондовій біржі почали стрімко падати. Цей день увійшов в історію під назвою «Чорний четвер». Продовж 28 та 29 жовтня ціни на ринку сягнули критично низьких показників. До кінця року падіння курсів цінних паперів виросли у збитки сумою 40 мільярдів доларів США. Продовж наступних 3 років збанкрутували майже 5 тисяч банків, які до цього щедро кредитували бажаючих придбати акції. Люди активно вилучали свої заощадження з уцілілих фінансових установ. Таким чином кількість грошей в обігу зросла у понад 12 разів. Почали масово закриватися фірми і заводи, а рівень безробіття невпинно зростав. Згідно з офіційними даними, безробочих місць у 32 розвинених країнах залишилося понад 30 мільйонів осіб, з них 14 мільйонів у США. Стрімко погіршилося становище дрібних підприємців, фермерів та загалом представників середнього класу. Більшість людей опинилися за межею бідності. У СРСР період Великої депресії збігся з часами розкуркулювання та голодомору. Проте радянська економіка була ізольована від світової. Через це про справжні події на території Союзу широко не розголошувалося. Успішність СРСР для інших держав у цей нелегкий період лише сприяла поширенню комуністичних поглядів. Таким чином значно зросла їх популярність, зокрема у Німеччині. Під час Великої депресії тут владу здобула націонал-соціалістична німецька робітнича партія на чолі з Адольфом Гітлером. Соціалістичний національний фронт став популярним і у Франції. Попри те, що економічна криза торкнулася цієї країни у порівнянні не так сильно, зростання безробіття призвело до масових бунтів. Найбільше від Великої депресії постраждали Велика Британія, Австралія, Канада та США. Наслідки для останньої були найтяжчими. Промислове виробництво у Сполучених Штатах скоротилося наполовину. Ціни на продукти значно зросли. Президент Герберт Гувер намагався врегулювати ситуацію і реалізувати численні економічні програми. Проте вони не могли нічого критично змінити. У червні 1930 року Конгрес затвердив закон Смута-Хоулі, відповідно до якого зростали тарифи на імпортні товари. Таким чином уряд мав на меті заохотити населення до купівлі продукції власного американського виробництва. Інші країни не забарилися з відповіддю на цей закон і підвищили митні тарифи для американського імпорту. Відтак рішення Конгресу призвело лише до поглиблення Великої депресії. У 1932 році президентом США було обрано Франкліна Рузвельта, який вже наступного року зумів розпочати врегулювання економічного становища в країні. Він запровадив програму «Новий курс», відповідно до якої проводилося державно-монополістичне регулювання економіки. Зокрема, здійснювалося ініціювання об'єднання виробників у великі підприємства, запроваджувалася соціальна програма, встановлення мінімальної заробітної плати, часових обмежень робочого тижня, введення пенсії і врегулювання цін. Попри низку спірних і згодом оскаржених у Конституційному суді актів із нового курсу Рузвельта, економічний стан в країні поступово покращувався. Через 3 роки промислове виробництво США навіть перевищило рівень, який було зафіксовано ще перед Великою депресією. Світ відчував наслідки масштабної економічної кризи до кінця 1930-х років. Тоді почалася Друга світова війна, що призвело до масових державних закупівель озброєння. Фондовий ринок, крах якого став провісником Великої депресії, повністю відновився лише через 25 років. Сьогодні дослідники кризи 30-х років не називають єдиної причини початку депресії. Одні вважають, що причиною стало скорочення грошової маси внаслідок неправильної політики Американської федеральної резервної системи. Інші навпаки, що головна причина була у розширенні цієї маси в 1920-х роках. Також існують теорії, що до Великої депресії призвело скорочення міжнародної торгівлі, надто великі інвестиції у виробництво, які були зрештою зайвими, і навіть стрімкий приріст населення. А можливо, найбільшу економічну кризу ХХ століття спричинили всі ці фактори разом –